Дуже важко презентувати те, що ти зробив, тому що це якийсь елемент реклами. Але я спробую показати фактично наші плани в 2015 році. Це той слайд, який ми презентували в приміщенні РПР, роблячи звіт за 2015 рік. Це оригінальний слайд. І це ті плани, які ми для себе поставили на 2016 рік. І можу зараз констатувати, що всі ці пункти виконані. Тобто ми завершили кадрову реформу Міністерства юстиції. Станом на сьогоднішній день, Міністерство юстиції фактично скоротило свій штат і персонал вдвічі. З 25 тисяч бюрократів, які ми отримали в 2014 році, з незрозумілими функціями і з дуже розгалуженою мережею. Зараз працює 12 тисяч людей в системі Міністерства юстиції. Ми відмовилися від радянських. Органів юстиції, які існували в кожному районі, які займалися чим завгодно, крім дотримання права і справедливості і просування правової освіти серед громадян. Ми їх ліквідували. Ми передали ці функції і повноваження новій прогресивній системі безоплатної правової допомоги. Це другий блок наших досягнень, які ми поставили собі як дуже амбітні. Україна зараз є одним з лідерів. Серед країн світу щодо забезпечення права на безоплатну праву допомогу нашими громадянами без перебільшення. Зараз існує 545 центрів безоплатної правової допомоги по всій країні, навіть в самих маленьких селищах і містечках, де тільки за цей рік майже 300 тисяч українських громадян отримали право, доступ до правосуддя і захист в тих випадках, коли у них взагалі не було шансів на такий захист і на фахову правову допомогу. Зараз це вже реальність. І я тут хочу подякувати нашим колегам і тим тисячам адвокатів, які працюють в системі безоплатної правової допомоги, які фактично роблять ще надзвичайно важливу соціальну функцію. Вони несуть знання серед українських громадян щодо тих прав, які українці мають. І вони фактично не дають можливості бюрократам і чиновникам маніпулювати правами українців. Третій блок це завершення комплексної реформи сервісів Міністерства юстиції. На сьогоднішній день це вже реальність, що за реєстрацію компанії чи за реєстрацією вашого нерухомого майна, чи це маленька квартира, чи це великий завод, вам не потрібно платити хабар. Вам не потрібно стояти в чергах в органах юстиції, шукати посередників і платити хабар. Зараз це реальність. Ми передали функції по реєстрації вперше, в принципі, історії державних органів приватним суб'єктам, семи тисячам нотаріусів, які зараз фактично знищили монополію в цій сфері держави і надають такі послуги українському бізнесу і українським громадянам. Ми продали ці функції місцевим органам влади і передали їм 1 мільярд гривень бюджетних коштів, які зараз направляються до, до бюджетів маленьких міст і селищ. І коли кожен український громадянин знає, що за якісний сервіс, який він отримав в своєму центрі, центрі сервісному, який відкрив їхній мер, він платить ці гроші безпосередньо до місцевого бюджету. Зараз це та реальність, яка в принципі. Прибрала гадемне явище в системі реєстрації побутову корупцію, яка існувала в Міністерстві юстиції протягом останніх років. Так само ми ввели систему онлайн-сервісів. Коли ми запроваджували перші онлайн-сервіси у 2015 році разом з відкриттям реєстрів, на нас дивилися як на дещо дивних людей, які або хочуть попіаритися, або не розуміють, що вони йдуть супереч, в принципі, бажанню всієї системи. Але станом на зараз ми маємо самовідкриту систему державних реєстрів в Європі без перебільшення: повний доступ до реєстрів нерухомості у будь-якого українського громадянина, повний доступ до реєстрів бізнесу у будь-якого українського громадянина, можливість через систему онлайн-сервісів зареєструвати компанію чи зареєструвати свою нерухомість. Тільки протягом 2016 року мільйон українців скористалися платними послугами. По реєстрації бізнесу і нерухомості через наш онлайн-будинок юстиції. І вдумайтеся, 52 мільйони. вже, бачите, мене поправили за 10 днів з моменту підготовки даного слайду вже 59 мільйонів разів українці користувалися безкоштовними сервісами щодо отримання інформації з реєстрів Міністерства юстиції. І це та реальність, яка дійсно прибирає і корупцію, і бюрократію. В комунікації держави і простої людини, наступне це питання, яке стосується реформи в системі комунікації людини і держави саме такий болючі і прості, Коли людина народжується, коли вона одружується і коли людина помирає, ми запустили систему видачі свідоцтв про народження в пологових будинках. Теж в це не вірили. В 2015 році розповідали, що це пілотний проєкт. Зараз це національний проєкт. Де кожна четверта українська дитина, яка народилася в цьому році, отримала свій перший документ без бюрократії хабара в пологовому будинку за 24 години це вже реальність. Ми так само запустили пілотний проєкт про шлюб за добу. Багато було критиків, але мій аргумент, що коли 100 тисяч українських молодят щороку одружуються швидше, ніж за місяць, і змушені платити хабарі за довідки, це ненормально, щоб сім'я починалася з хабаря. Зараз в шести містах працює цей пілотний проєкт. Тільки за декілька місяців три тисячі українських молодих пар одружились тоді, коли вони захотіли, в той день, в той час, коли вони самі себе визначили, не коли визначив якийсь бюрократ чи чиновник міністерства юстиції. Це ті прості речі, які стосуються кожного. На сам останок, коли ми стикнулися з ситуацією. По окупованим територіям, де є українські громадяни, які хочуть отримувати легальні документи. Ми запровадили ризикований проєкт через отримання рішення суду, який легалізовує факт народження, одруження, смерті тих людей, які не хочуть втрачати контакт з батьківщиною. Я тут хочу подякувати Сергію Петухову, який активно займався безпосередньо цим проєктом. Зараз це реальність, коли. Наші громадяни, які проживають на тимчасово окупованих територіях, можуть швидко за декілька днів отримати будь-який український легальний документ і не втрачати зв'язок з державою. Мені дуже приємно, що під час експертної оцінки роботи Міністерства юстиції ще декілька досягнень, які ми скромно собі не зарахували, було включено як здобуток за 2016 рік. Це участь Міністерства юстиції в запуску системи електронного декларування. Але я вважаю, що це досягнення громадянського суспільства, прогресивних політичних сил і політиків і певна маленька частина заслуги цього моєї і в Міністерстві юстиції. Це відкриття реєстрів нерухомості та бізнесу. І я... Коли буду презентувати наші плани на 2017 рік, дозволю собі, з дозволу Віталія Шабуніна озвучити певні новації, які ми хочемо запустити. А? <реш> <Да>. <реш> <реш> так що не треба падати в обморок тим, хто дивиться онлайн-трансляцію. Це запуск судової реформи, це система електронних торгів арештованим майном, яка так само була включена як один з антикорупційних здобутків. І запуск, участь в запуску нових антикорупційних органів. Шановні друзі, насправді, не буває тих планів, які не можна реалізувати. Якщо є чітке бачення цілі і є лідерство, то будь-яка нездійсненна мрія може стати реальністю. Будь-які зміни і реформи, які. Навіть мають шалений спротив в системі, може стати реальністю. І це ми можемо підтвердити тільки спільною роботою. Ми показали, що спільна робота громадянського суспільства, Міністерства юстиції, наших міжнародних партнерів може змінити будь-яку сферу в цій країні. І я дуже хотів би, щоб Україна асоціювалася в світі не як одна з найбільш корумпованих країн. Не як одна з найбільш бюрократичних країн, а як країна, яка показала безпрецедентний приклад успіху, будучи у стані війни, будучи з окупованою частиною території, маючи дуже складну політичну ситуацію, країна, яка робить безпрецедентні реформи. І низка тих реформ, які ми зараз зробили, вони є безпрецедентними, антикорупційна реформа, яка має мати своє завершення. Це конкретні вироки судів і конкретна відповідальність тих осіб, які вчинили корупційні злочини. Судова реформа, яка є безпрецедентною на теренах Європи. Жодна з країн з 45 мільйонами громадян не робила такої судової реформи. І я б хотів, щоб, як сказав один з членів комісії конкурсної по відбору суддів Верховного суду, що їхнє бачення війти в історію як герої. А не як персонажі. Я б хотів, щоб всі ті люди, які зараз мають політичну відповідальність і причетні до цих змін, дійсно війшли в історію як герої, як люди, які зробили неможливе, а не як персонажі чи лузери, які втратили шанс.